Ну, глядим, оно все полыхает. Я опираюсь на российский народ и работаю в интересах этого народа и нашего государства. Вільний світ не допустить поразки України. Кого вони вирішили запугати? Русский народ. Такого не було і, уверен, ніколи не буде. Як то кажуть, слово на три букви. Уви. Взрыв просто, и все, я вообще ничего не понял. Как услышали, мы сразу все по высоках веряем. Большое количество сел на сегодняшний день мы отселяем. Сейчас планируем вывоз порядка 9000 детей. Прошу ФСБ серьезно усилить антитеррористическую работу, понимая, что мы имеем дело с сильным, опасным противником. Мы Украину победим за два дня. Щось кремлівська влада вже геть заплуталася. Вибори вже декілька днів як завершилися, а ситуація в Білгороді та області чомусь продовжує залишатися напруженою. Там працюють повстанці, там знищуються російські військові об'єкти, там панікують люди. А як же ж та риторика, що це Захід руками повстанців намагається розколоти так звану російську єдність перед виборами? Не працює вже, так? Что с обличчем? Соловьев. Надо осознавать и тиражировать опыт вот жизни на передовой. Ну, сейчас, я думаю, что Белгород понимает Донецк так, как никто другой. А мы, безусловно, с большой болью смотрим на Белгород. Белгороду, ну, сопереживаем по-честному, искренне, потому что по-другому мы, наверное, и не можем. Но, безусловно, все, что есть полезно, мы готовы делиться. От настільки Путіну вже чхати на той Белгород, що губернатор російського регіону Гладков змушений шукати підтримку і допомогу у ватажка Бананової Республіки, яка сформована на окупованій частині території іншої країни. Так, Путін бравурно заявляє по телевізору, що «Ні, ми помстимося, буде відповідь, а-та-та-та-та!» А насправді, якось так виходить, що навіть на Первом каналі в новинах присвятили аж 30 секунд подіям, які розгортаються на Білгородщині. В той час, як концерт на Червоній площі, де співав та виступав Путін, показали повністю. Тут навіть у росіян вже є питання до своєї влади. Ну, точніше, до її адекватності. 30 секунд ефіра посвятили Білгородській області. Ціна всіх розрушень і смертей людей – всего 30 секунд. Зато концерт на Красной площади транслировался полностью, ведь он важнее. Белгород – это Россия. Но так почему же? Шановні белгородці, якщо вас дратує цей злочинний режим Путіна, який розпочав загарбницьку війну проти сусідньої країни, не сидіть мовчки. Зробіть щось з вашим президентом. Нам з вами буде легше домовитися, ніж зі зграйкою наркоманів та нацистів, які засіли в Кремлі. Попытки спровоцировать смуту, міжнаціональні конфлікти, нарушить права, свободы граждан, использовать русофобию и любую другую идеологию нетерпимости, должны жестко и немедленно пресекаться. И от хоч Путін звинувачив в усіх інцидентах, які відбуваються в його країні, колективний захід, ну от як ми чули зараз про русофобію, тим же білгородцям та й загалом росіянам, які живуть на прикордонні, не треба навіть пояснювати, чого вартий режим диктатора. Оскільки в соцмережах здійнявся галас через те, що російська влада мовчить та не реагує на те, що відбувається в регіонах. А обурені коментарі банально видаляють. Белгород приймає удари за всю Росію. Показуйте це круглосуточно. Вся необ'ятна страна наша должна знати об этом. Обратите внимание на Белгород. Вам не стыдно? Ни слова о Белгороде. Одна масленица и выборы. Пока мы тут погибаем и прячемся от ракет, вы засунули язык в одно место. Ну, веселитесь дальше. Вы же своих не бросаете. Покажите Белгород, который стирают с лица земли, а власти бездействуют. И не надо мне писать, что я сцепсо. Патриоты, живущие в других городах под мирным небом. Когда наше правительство как-то поможет людям Белгорода? Жуткие обстрелы. Полки магазинов пустые. Люди не могут выйти даже за хлебом. Долго еще будет эта мирная военная операция? Может, уже пора немирно заступиться за Белгород? Донецк спасаем, а Белгород? А на Белгород Путину байдуже. Та й взагалі, він же переміг на своїх виборах. Навіщо йому створювати картинку турботи про громадян Російської Федерації?
хоча і до цього він її створював доволі неохоче. Але зараз, ну, тим паче. В місті та області, Білгородській, вже є ознаки гуманітарної кризи. Зафіксовані проблеми з енергопостачанням, з водою, з продуктами. Он, мешканці Білгородщини вже жаліються на це. Сьогодні утро, як завжди, попрежде громке. І вчора був день громкий. Я зараз їду в магазин. От як можна щось приготувати, якщо полки пусті в магазинах? Просто. Нічого. Ні огурців, ні помідор. Ні фруктов дітям на той стороні, вообще нічого нету. Вообще не айс. То есть товаров первой необходимости нету вообще. Я уже дома. Я объездила 5 магазинов, 5 ближайшие, чтобы найти продукты, те, которые мне нужны. Это просто караул какой-то. Та це не караул. Це вам треба подякувати Путіну за те, що війна поступово переходить на територію Російської Федерації. А місцева влада Білгородщини, до речі, через відсутність підтримки з боку Путіна, просто вирішила евакуювати людей з регіону. А що у нас? От я в Білгороді, коротше говоря, навіть буду думати, куди в старе школу везуть всіх на временне проживання. Ну, посмотрю, завтра будуть дзвонити і все остальное. І от, направду, я бачив коментар під одним з моїх відео. Там писали, що, от, а як це так? Цивільні там страждають, а ви над цим насміхаєтеся. Я відповім. Більшість цих людей, які живуть, от, зокрема, на прикордонні в Арефії, підтримували війну проти нашої країни. Частина реготала, коли з того ж Белгорода вилітали ракети, націлені на житлові будинки в Харкові. Коли Путін ще у 2014 році почав вбивати наших громадян, ну, фактично безкарно на той момент, вони раділи тому, що їхня країна робить експансію на територію іншої країни. І зараз по нашому прикордонню, ну, от, зокрема, по Сумщині, за одну добу російська армія завдала в районі 300 ударів по нашим цивільним, по нашим населеним пунктам. Вони відкривають вогонь з мінометів, ствольної артилерії, скидають керовані авіабомби, застосовують дрони. Але попри це все, повстанці, які зараз проводять операції на території Росії, гатять виключно по військовим об'єктам армії Російської Федерації. Вони попереджають цивільних про ті чи інші загрози, бо не хочуть жертв серед звичайних росіян. Тому, білгородці, як там казав ваш улюблений Путін? Нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Надо исполнять. І направду, зараз від Кремля лунають тези, які, от, зокрема, вони поширюють саме на західний інформаційний простір, от, через низку західних видань. Щоб не перелічувати їх усі, я скажу основну тезу, яка там фігурує. Що за всіма подіями на території Росії ніби стоїть Захід, що повстанці застосовують саме західну зброю для своїх операцій тощо. Це все повна маячня, враховуючи банальний факт, що бійці, які входять до складу РДК, Легіону Свобода Росії, Сибірського батальйону, це росіяни. І вони у себе вдома, на своїй території. Як каже ГУР, вони користуються навіть трофейною зброєю, щоб аж ніяк нічого там не спровокувати. А військові об'єкти на території Росії, з яких Кремль обстрілює нашу країну, є законною ціллю для українських розробок, для наших дронів, які виконують свою роботу. Блискуче виконують. Такова життя. Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. І традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України, оскільки це є найголовнішим. До зустрічі!